Блять, я хочу одну музику включити собі, сука, підаряну. Не знаю, можемо піти набикувати, а можемо сидіти собі. Я включаю музику. Значить сидимо. Я скажеш, щоб мене почнуть сильно хуярити. Давай, давай, ще маєш 5 сек. Все, включив її. Почалось. Граємо. Блять, блять, сука, я побіг в той церкви заморозити. Все, граю. Боже, що це робиться? Я щось взагалі не розумію, що робилось. Бо це бойовий монах! Сука, чому? Чому, блядь? Я не замітив! Мага, мага б'єм! Мага? Да, бо той втечай відхилиться. Не лосить. Біжу фір, це двох. Фір. Я фулшип. Це дуже погано може бути. Я трінкую, короче, нахуй, блін, пізду такі пригоди. Другий шип. Це було дуже тупо. Ой, блядь, як ми гарно його, блядь. Я біжу на центр арени, щоб мене законтролили. Мене законтролили, пізда, як сильно. Закрив. Ти зараз можеш вмерти. Поняв. Закрий шип, якщо що, або, блядь, я навіть хуй знаю. Ні, там я вже закрив каст.